скажите, откуда у вас информация такая, что Дзиндзя педофил? Что-что? Ну, засобів масової інформації. З якої масової інформації? З інтернету. Ага. МВД ТВ? А якщо в інтернеті? З інтернету я прочитав, що написано, що Дзиндзя педофіл. Спасибо, до побачення. Остальну інформацію, якщо хочете, ви можете почитати в газеті. Зрозуміло? Шановний. А ви себе там не видели? Будь ласка, прочитайте в інтернеті. Ви себе серед гомосексуалістів не видели там? Я вам ще раз пояснив і розказав про те, що чули ви чи ні? Ну я думаю, що вам не на місце в Андрогіні. Шановний, ви подумайте самі, хто ви, що ви і де ви. Зрозуміли? Обзиваєте журналістів педофілами. Ви серйозно, така ось скотина. Приїхали, тут почали устраювати провокації, так? Шановний. Що, шановний? Пояснюю вам, що інформацію про те, що Дзиндзя педофіл, прочитано було в інтернеті. Підтвердження є чи нема, будь ласка, якщо ви кажете, я можу з приводу, чого я вам маю представлятися. Ну ви ж заявляєте засоби масової інформації. Що? Ну так і що? А що ви не можете представити? А що я маю вам представлятися? А що, боїтеся свої слова? Я нічого не боюсь, шановний. Будь ласка, які питання? А ви хто? Ви сотрудник міліції? Ні. А хто ви? Я поважаючий вас, контроль і сами, шановний. Мінтяра, мінтяра. А нашого братця скажіть. П'ятий канал. Я бачу. Нашого братця скажіть. Працюю? Працюю. Так представте, ви працівник міліції. Будь ласка, представте. А що ви? Ні, куди ви йдете? Куди ви йдете? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка, прочитайте закон про України, так, про міліцію. Не вказано, в яких випадках. Ви звернете міліцію. А що ви маєте робити? Требуємо громадянина України. Ви обов'язані пред'явити служебне удостоверення. Я не зобов'язаний. Якщо я звертаюся до вас, то я повинен представитися і показати вам присвідчення. Я до вас не звертався, шановні. Будь ласка, до побачення. Все нормально. До побачення. До побачення. Я вас зрозумів. Я так розумію. Я називав такими поганими словами. Тихо, так написано. Шановні, так написано. Розумієте? Що ви дурак. Ви теж, може бути, написано, що ви так саме. Ви теж написано, що такий самий, шановний. Дурацькі. Тому що всі дураки працюють в міліції. На себе подивіться, шановний. Подивіться на себе. Ви бачили так ви себе? Дурак. Ну, так, ви такий самий. Так ви дурак. Ви теж дурак. Ви дурак. Ну, що? Ви комісію не пройдете, тому що ви дурак, я раз ви таке говорите. Значить так, якщо зараз не буде дурак. Забрано от цих красавців оттуда, шановний, ніхто не поїде дурак. Нікуди. Не це я вам обіцяю. Ну, тому що ви дурак. Не провоцируйте. Не провоцируйте нас, пожалуйста. Написано так, що день за педофіл, розумієте? Хто, і де, і як, шановні, перевірте і скиньте інформацію. Ви що, ви не забираєте? Скажіть, вона оскорбляє нашого друга. От цю мафію, шановні, то я вам поясню. Зовсім по-другому. Друзі, друзі, друзі. Вона оскорбляє нашого друга. Вона оскорбляє нашого друга. Я розумію. Который для вас делает работу. Я знаю, Наташа, уберіть його отсюда. Він не може, він начальник, він не може. Уберіть його, він оскорбляє нашого друга. Якщо він не подивиться, не розгрузить. Дзиндзя наш друг. Я знаю, Андрій теж товариш. Просто він має подивитися. Заберіть цього подонка, це мій друг. Андрій теж мій товариш. Це мій друг. Це мій друг. Ще раз, Андрій мій теж товариш. Просто він має подивитися. Слушайте, він оскорбляє моєго друга. Задача виглядає зараз кухню. Для людей не кормити. Слушайте, для мене задача, щоб він звинився перед моїм другом. Почекайте, кухня. Він оскорбляє моєго друга. Він оскорбляє моєго друга. Кухня важливіша, хлопці. Ребята, помогите розвести кухню. Послушайте, кухня – це номер один задача. Та що ви говорите? Для мене номер один, щоб він звинився перед моїм другом. Ні, он оскорбляет моего друга, который для вас сделал очень-очень много. Я знаю, мы теж. И продолжает делать для вас. И вам должно быть стыдно. Для вас должно быть стыдно.